Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні у нас дуже класна прогулянка вже по осіннім Карпатам. Ось подивіться, які дерева вже починають жовтіти. І ми ліземо аж на цю високу гору. Так що, якщо вперше на моєму каналі, подивіться інше відео. Зайде контент, підписуйтесь. Приємного перегляду. Я йду внизу. І тут вже вітер такий нормальний. Цікаво, що буде там на горі. Зараз покажу, куди я буду йти конкретно. Зараз я по дорозі придумую, який в мене буде план. Чи піду я через Гембу. І по тому хребту. Ось на великий верх. І потім спущуся в Воловець за тими всіми горами. Отакий план. Запаси сіна худобі на зиму. І пилипець. Вже поїхало 5 машин туристів на гору. Я думаю, що вони їдуть туди, наверх, де кріселка. Але кріселка, дивлюсь, не працює. Оце вже запасся хлоп дровами. Да. Туристів дуже багато. Не знаю, 10-та година ранку тільки. А вже мені на зустріч, вже з водоспаду Шепетського. Вже скільки людей пішло. Особливо, ну, молодь. Все молодь в основному. Капець. Клас. Ой, яка класна приспособа для кави в турках робити, по-турецьки. Суперова. Ось дорога на водоспад Шепіт. А я пішов наверх. Тут уже починається тиша. Бо там все, машини, джипи, квадрики гудять. Такий шум, гам, що капець. Народ починає сходитись, так що тут зараз буде гульбан. Та сьогодні субота, так що це тільки початок, а люди йдуть і йдуть, автобуси приїжджають. Ось Шепетський водоспад згори. Отак, кінцева точка туристів. Цікаво, скільки людей тут за один день приходить фотографуватися. О, а звідси ще краще видно. Краса. Я скажу, що звідси набагато кращий краєвид. Туристи просто не знають, що можна сюди залізти. Йдуть всі по накатаному маршруті. Ось такі справи. Вийшов я на першу галявину. Але мені потрібно йти аж на цю гору. Саме велику, те, що попереду. Ах, сховались. Зараз ближче підбіжу. Ось побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли. Так, куди ж ти заховалась? А, о, сидить, дивиться на мене. Опа. Подивіться, який прекрасний колір дерев. Просто казка. Декілька днів назад була температура мінус 1, мінус 2. Сьогодні так різко потеплішало, зараз плюс 20. І хмари, але дощу сьогодні не має бути. Ну, погода капець, сюрпризами. Ось ця гора, я потім покажу вид зверху. Оце місце, де я зараз йду. Тобто я підіймусь туди наверх, там дуже крутяки сильні підуть. Наліво тут буде Гемба. Направо гора Великий Верх. І ми підемо направо. Дивлюсь, хіпарі ще не пороз'їжджалися. Тут той накриття ще є. Там, дивлюсь, горить багаття. Значить, грибочки ще є. Хоча таке враження, що вже тут нікого нема. Цікаво, написав, повернусь, не чіпати. Добре, ніхто це чіпати не буде. Хіба якщо дощ впаде, я тут заховаюся. Цікава така будівля, прямо на березі струмка. Цією дорогою я ходив всього-навсього один раз. І мені вже ні карти, нічого не потрібно.
я вже пам'ятаю кожну тропинку. А ще отака погода, коли є видимість, зараз на гору ти виходиш і все. Там взагалі ніякої карти, нічого. Карта потрібна в такі моменти, коли, блін, які класні малюнки. Ну ладно. Коли, наприклад, сніг падає, хуртовина якась, туман, як прошлий раз ми йшли, отоді та без карти нікуди, тому що вже там ніякі стежки тобі не допоможуть. І можна дуже сильно заблукати, особливо зимою. Чому зимою? Тут лижники, сноубордисти блудять. Все дуже просто. Снігом замітає, видимості ноль, телефони сідають або екрани замерзають. І все, і він їде, ніби думає, що він правильно їде. Так само, як я колись на гембі не заблудився. А насправді його просто крутить, водить. І все, десь якусь прірву, а по снігу не так просто наверх іти. Їхати ще куди не йшло, а йти просто нереально. Що там буде як по пояс, це... Коротше, якщо спасателі не знайдуть, то будеш підсніжником. Це такі реалії. Позаду залишилась банда київських туристів. До речі, йдуть аж на 3 дні. Йдуть на стій. Ну, звідси до гори стій, я думаю, що кілометрів 25. Точно. Ну, молодці, зараз на хребет підіймуться. Оце останній такий крутячок. А далі по хребту пішли. Бо дивлюсь, зараз тут на горку вони ледве йдуть. Ось такі рюкзаки великі, такі як у мене завжди. Так що так, молодці. Дуже цікаве там місце для стоянки. Зараз піду подивлюся. Є джерело. Щось таке намайстрував. Але є ось дрова наготував. Так що можна буде запалити багато, якщо що. Ось такі якісь полочки. А ну зараз. Тут, до речі, палатка стояла. Все так обкотано, обкопано. Гарно. Так що тут ніякий дощик не проб'є і не затече в палатку. Ось тут ще таке шикарне місце. Взагалі, місце для багаття. Тут взагалі на вулиці можна спати отак на тих лежаках. Просто ракета. І тут палатку дуже ставили ще одну. Тут, я розумію, був душ. Взагалі шикарно. Ось біля води. Ось і відкрилися чудові краєвиди. А мені туди і пацани. Верх крісельного витягу на Пилипці. А тут, там того разу ми йшли, жив такий шаман Анамі. Не знаю, напевно він вже поїхав додому. Ще раз покажу вам, які чудові краєвиди. Погода хоч хмарна, але видимість шикарна. Там на самій горі буде ще круче. Так що йдемо туди, можливо там пообідаємо. Ну подивимося, якщо не буде вітру. Ой, бо я вже, якщо чесно, хочу їсти. Виходжу на гору, і тут починається вітер. Я спотів, і вітер хвилює, і стає холодно. Зараз, напевно, зроблю зупинку, дінусь вітер. Попереду, по центру екрана, зелена така полянка. Це якраз таке місце. Вершину цієї гори. Маємо йти. Ось, ще вище гора. Заховався от за такий бугорок. Обідаю. Зараз стартую на цю гору. Ну, мене ще таких 2 серйозних підйомчики чекають. Оцей один і ще один заключний буде на Цицьку. І можливо я навіть встигну на електричку. Так що йдемо. Ну, сьогодні круг буде суперовий взагалі. А там ще внизу може грибів назбираю. Я покажу в кінці відео, скільки я кілометрів сьогодні пройшов. Ну, пройду. Бо я тільки півдороги навіть ще не пройшов, насправді.
Навіть півдороги нема. Півдороги, напевно, буде от якраз на цій горі. Оце буде півдороги. Отам, на цій горі. Зараз покажу, коли вже видно ці гори, покажу, де я з циганами жив. Ну, цікаві зараз краєвиди відкриються, коли я обійду Курпулай, ці вишки стоять. Ну, мобільного зв'язку. Коротше, отакі справи. Блін, красота, не знаю, такий спорт, супер, цікаво, скільки оцей круг має кілометрів. Блін, в кінці відео будемо всі знати. Починає падати дощ, але дивіться, що я вам скажу. От, жили цигани, був табір. Хтось мені писав, що скільки сміття після циган. От не знаю, хто поприбирав, бо тут все було в палатках циган. От, що зліва, що справа. Сміття,
я не наблюдаю. Ну, таке мінімальне щось є. Цікаво, чи то вони прибрали, чи то просто приїхали місцеві, які навіть купляють у них афани, може то й вони прибрали. Так що, якщо хто знає, пишіть. А я йду далі. Наді мною небо чисте. Звідкись дощ долітає. Звідки? Це називається сліпий дощ. Ось так. Ось тут так само був табір. Ну тут дивлюсь, сміття є. Не позбирали. Лишали якісь мішки з цими пивами. Хмара, не знаю, чи чути мене. А тут ось така обалденна райдуга. Вау! Ну, ляпота. Знову мене зглупив. Знову вітер. Посланка був. Ці київські туристи от на стій пішли, на самому всьому горі. А там так чий дощ сьогодні. І там по-любому зараз лиє дощ. Я думаю, що вони десь там відходять. Вони казали, що вони професіонали, що не можна. А я рухаюся, сонце. Треба тікати від тої кухарки. У мене ні пенсолі, ні клейонки, нічого взагалі нема. Все разом бляха-муха за мою всю історію покупання в кухарку. І навіть запасних речей. Так що, йо, а чому в мене нічого нема так з собою? Тому що хто бачив одне цікаве відео, яке їхав в Донецьк. Той знає, де мої всі супер-супер-пупер речі, супер-пупер рюкзак. Він десь там, напевно, або вже розпроданий і пішов по В'єнам, блін. Або з кимось подорожує, не знати. Коротше, два в одному. І я потихеньку починаю займатися новими речами. Ну, що зробиш? Як то кажеться, нема чого у Львові на лавці спати, блін. Де я мав спати? Я хотів спати, блін. А вранку було ще пару годин. Ночі транспорт не їздить. Та я собі думаю, який марно, от який марно, бляха-муха. Просипаюсь такий щасливий, думаю, де мені зараз? Все. Все сприймає позитивно. Як то кажеться, життя налагодиться.
сонечко вийшло, трішки вітер стих. Фу, блін, аж легше стало, бо тут так дув, що мене здувало, реально. Вже підходжу до гори Цицька. Зараз там контрольне фото. І буде дуже крутий спуск. Бляха-муха. Ну, тепер качаємо інше м'ясо. От і це називається гірський оптичний обман. Таке враження, що та вже Цицька так близько, а вона, бляха-муха, фіг знадеша. Ну, ідемо. Ще трошки. Ух. Тут такий гострий хребет, але звідси чудесний край види. От дивіться, що там зліва. Тепер дивіться, що там справа. О, такі картини. І тут ось така скеля. Так, я обіцяв показати гору Пікуй. Ось, отам, прямо. Фух. Ну що, я на Цицькі. Стою на самому соску. І тепер йду туди. На Воловець. Фух, зайшов в ліс уже подалі від того вітру. Вітер то сьогодні гость програми. Цікаво, куди та стежка все-таки виведе. Ну, показує ніби, що може і в Яблуню, але може і в Воловець. Чи що? Ладно, зараз будемо бачити. От ще одне. Я не знаю, мало хто помітив, напевно, але в кожному відео, от я йду вже коли так от в лісі, нема вітру, я завжди шапку піднімаю, щоб вуха чули. От тільки що я почув, отам в лісі медведя. Реально, через шапку почув. І зразу, ух, блін, забув. Піднімаю, щоб все чути. Кожен тріск, шелест. І все таке. То ладно, коли йдеш по хребтам, по вершинам, там вітер, там, в принципі, ніяких звірів і нема. Вони всі ховаються від тих туристів, людей. Бо їх навіть сьогодні, я то капець, субота, скільки туристів, що капець. Прям. А одну компанію бачу, я не знаю, там, напевно, цілий якийсь університет. Такі справи. Фу, блін, думав, то підпеньки. Ну, це витвір мистецтва, природи. Так, я скажу, сьогодні такий марафончик в мене дуже добрий. То рахуйте, я з Пилипця вальнув на великий верх. Звідти на Темнатик, на Цицьку, зараз спускаюсь вниз. Я думаю, що цей круг мінімум 30, та де 30? Десь 20 кілометрів, від 20 до 25 кілометрів. В кінці відео зараз будемо бачити. І чую, що я нормально продихався. Ноги такі стали, ух, вже такі відчуваю прям, що трошки гудять, як в спорті говорять, гудять, загуділи ноги. Не голова, а ноги. Фу, і мозги прокачав, прокачав мозги, блін, кров. Капець, продуло мені всі вени і звільнені мої, які ж там залишились. Краса, просто краса.
Спускаємося. Ой. Так що не сидіть вдома. Я вже в буковому лізі. Дивлюся наліво, направо. Не знаю, ніяких грибочків нема. Фік його знає. Щось не грибний цей сезон. Спустився нижче, і тут уже зовсім інші дерева ростуть. Уже смереки появились, якийсь граб. От такі всякі справи. І я вже трохи запихався, бо я біжу, блін, мені тяжко йти вниз. Трошки ножки вже, як то кажеться, змучились. О, шикарно. Поп'ємо трошки водички. А тут взагалі якісь камінюки. Блін. Ой-ой-ой-ой. Да, сьогодні мене ножки будуть шокові. А, трошки розповім все-таки про здоров'я, про походи в Карпати. Потрібно ходити кожній людині. От, наприклад, в мене був насморк. От, чесне слово, щось трохи ніс закладало, сам не знаю, якесь було в мене підвищене. Підвищений тиск в мене був. Щось якийсь трошки дисбаланс був в організмі. Я оце зараз пройшовся, прокачався, та яке, ні чихати не хочеться. Ну, тобто, все, повністю я виздоровів. Тобто, як кров прогнав, оцей спорт, він просто організм зробив здоровим. От, як то кажеться, лікарство від всіх хвороб. Це рух, рух – це життя. Так що, знайте. І користуйтесь. Можете не благодарити. Хтось загубив куртку. Якщо ваша, вона тут, на стежці. Можете прийти забрати. Ось і казочки кінець. А хто додивився до кінця, той молодець. Тому що бачу вже село. Тут вже нічого цікавого такого не буде. Так що, ще раз, якщо зайшов контент, подивіться інші відео. Лайк, підписка, коментар. Зараз фотографія кілометражу. Якщо зараз вийде по карті зробити маршрут, намалювати, так само вставлю. І що? До нових відосів!